Хай йоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо грати, набирати форму саме в дуелях. Не грав я з останнього відео, пройшов вже майже тиждень, тому продовжуємо. Маю надію, що все буде в пожонтку, як то кажуть в Польщі. Так, 684, з нами такий нубік, скажімо. Так, одразу спавнимось, і знаєте, де ми спавнимось? В Європі. Скоріше за все, це Амстердам, я не буду тягнути. Ні, це не Амстердам, чому Амстердам? Білі номери, підождіть, на що це схоже? Pelican self-storage. Можливо, це Брюссель. Брюссель, Брюссель, ого. Ну, не знаю, справді. Ну, окей, хай буде Брюссель. Копенгаген? Оце цікаво зараз буде нубік нубіком, але в нього футбольний м'яч на голові. Це значить, він щось шарить. Ну, от і що це має бути? Це має бути... О, Бог ти мій. Це Африка, об'єктивно, так? А що це? От я таких не бачив, як вони називаються. Так, судячи з усього, що це? Що тут? Що тут? Оце Сенегал. Так, ви щось бачите? Я не бачу. Вей, Лагос, Лагос? Як гадаєте, може бути Лагос? Найджірія? Так, файно є. Файно є, побачили Лагос. Я думаю, це буде переможна катка, зараз побачимо. Ого. Ого, щось лісисте. Так, він зліва їде. Окей, ми її можемо тільки сюди. Якщо він зліва, або він дурачок, або ми в якійсь Британії. Таких лісів, до речі, багато в... Боже, де їх багато? В Бельгії, о. Так, блін, воно ж в мене нічого не грузиться. І це не залежить від інтернету, це чисто комп страдає. Врата, я зберу своє врата, це в нас Чехія, напевно, так? Щось бачите, приправа середня. Чехія. Має бути Чехія, так? Чеська мова, начебто. Хоча! В Торі може бути і Словаччина, і Словенія. Словаччина, я думаю, відпадає. Словенія. Словенія все ж таки. Так. Полон, Словенія. Оце нові трекери, 22-й рік, я бачу. Так, ну, то якщо це... Ну, давайте Любляну тикнемо десь. Ну, так, під Любляною. А що він так тикає кудись? М'яко кажучи, криво. Ну, в нього 4700, він поки що попереду, але це нічого не значить. Жовті полоси. Блін, а що це? Цікаво. Причому дуже цікаво, насправді. Що? З кафе, без гарячо. Ну, Росія чи що? Гостиниця. Фу. А фу що? А фу що? Нива бачу. ЛФУ, що? Ні-ні-ні-ні-ні, стій! Блін.
Ну, я думаю, це якийсь Ростов. Ага. Уфа. Як же я знаюся на містах Росії, ви би знали. Найулюбленіші міста. Так, а оце начебто японська культура, і це десь коло Осаки. Давайте одразу перевіримо теорію, щоб він довго... Можливо, це Кобе ще бути може. Начебто не китайська. Тут все таке темне, не знаю, на японське схоже. Таких трекерів дуже багато. Саме в Осаці. Кіото, так. Ну окей, окей. 228. Опа, опа, що ж таке в нас? Цікаво. Так, така лінія. Це або Норвегія, або Швеція. Бачите такі полоси? Я ставлю все ж таки на Швецію, не знаю. Норвегія все ж таки. Окей, коло Осло. Ну там досить скелясто має бути насправді. Не пам'ятаю, які тоді лінії в... Це що? Це схоже на... Нову Зеландію, але треба зараз побачити, з якої сторони рух. Пішов взагалі. До Бік-Бо-Бік. Ну, ліва сторонка, так. Давайте спробуємо. Хоча може бути якась Аделаїда. Опа! Аделаїда. Оце цікаво, так? Неочікувано. Раунд 8. Ой, дивіться, зараз жопа згорить. Чи в мене, чи в нього. Лесото, Есвантіні, отам десь. Поруч це все. Зараз це буде, я не знаю, якась... Ні, ну це не така трава височенна. Це південноафриканська. Есвантіні, бачите? Лесото тикнув, а я... Чомусь ближче до Лесото. Тик... Ух, який урон, ух, який урон, друже мій, друже. Так, це Камбодія. Камбоджа. Напевно, так. Чи Таїланд? Напевно, Таїланд більш схоже, так. Давайте спробуємо. Не будемо тягнути кота за хвіст. Чи за щось інше. Начебто Азія. Зараз буде Шрі-Ланка. А може бути і Бразилія взагалі. Шрі-Ланка, бачите? Я розумний тільки... Коли трошечки подумаю. Шрі-Ланка, так, така прям помаранчева місцевість. Помаранчевий ґрунт. Уп, уп, кефтеме. Бензіна. Токхейм. Що тут написано? Нове бити таке Брна, Брна, Брно, Брно. Брно, Брно, Брно. Хоп, хей. Сію! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Геге, друже, непогано грав з перших раундів. Міг мене й перемагати, насправді. Але я підробив знання чеської мови, і йому це не вдалося. Опа, опа, це він чи що? О, Озіріс, українським прапором, молодець. Це вже повага йде. Бляха-муха. З якої сторони їздить? Справа, так, це в нас... Нідерланди мають бути, так. Я також Данію хотів. Це Нідерланди, привіт, друже. О, це в нас пустеля Атакама. Має бути. Уф. Уф.
Ні, знаєте, що це? Це стопці, це начебто Монголія. Але я не впевнений. Така машинка, точно не Чилі, точно не Перу. Ну так, це Монголія. А зараз би атакаму тикнув, то б було б цікаво, так? Озіріс проти мене грає зірочкою. Так, це в нас Індія. Це в нас Індія, Нью-Делі, напевно. Давайте спробуємо, друзі. Начебто Нью-Делі. Лахор. Лахор, блін. Оце цікаво, дійсно. Права сторонка бачимо. Чи ліва сторонка все ж таки. Ну, начебто ліва, і це має бути United Kingdom. Блін, ну от Лондон, чесно. Так, я трохи розгубився, ну нічого, зараз будемо повертатися до життя. Я такий чувачок, не дуже добре вмію концентруватися. А це знову Монголія. Тут зелене щось. Не знаю. Цікаво. Блін, ну це ж нелогічно взагалі, чувак. Чувак просто ламбатор тикає, а я хоч думаю трошки. Ну окей, нічого страшного. Оце лівосторонка в нас. Я зараз згадую, де є лівосторонка і такі пейзажі. Що тут? Іслентон. Не знаю, це може бути якийсь Уельс теорія. Це Шотландія. Отак от. Ну добре. Зараз випаде Україна, і я переможу. Як так часто і буває. Це в нас, знаєте що? Це в нас Болгарія, Сербія, Румунія, щось типу такого. Бо щось бідно дуже. Я думаю, навіть це Румунія, південь Румунії. Давайте спробуємо, так? Сію посіваю, Озіріс. Бамбалейло. Це ж таки Болгарія, бачите? Ну, бачите. Я виграв! Ну що, ми повернули собі Master Division і одразу йдемо зливати його. Одразу. 975. Проп Сінгапур. Класно. Привіт. And goodbye. Слухайте, може бути якась Україна в теорії? Перше, що мені приходить у голову, це Прибалтика, напевно. Можливо, Росія. Давайте, я не знаю.
Ну, шукаємо, може він зрозуміє. О, будівля. На будівлі в нас. Блін. У мене просто комп тупий. Це щось теж типу Румунії, напевно. Угорщина все ж таки. Ні, ну це точно не Польща була. Це 100%. Coaches and Sitters. Ліва сторонка. Це у нас Британія. Скракс. Барінгтон. Скарен Commercial Mods Repairs. Не знаю, що це за місто. Так, ну давайте дивитися, давайте думати, давайте, давайте, мізки, мізки. Мене є, начебто. Начебто були колись. Park Hill Country Park Visitor Center. Ну, United Kingdom, це вже точно ми знаємо. Опа, опа, опа. Western Bentley Bucknell. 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 Bucknell Hunley. Знаєте, що я думаю, що десь це під Лондоном. Давайте тикнемо. Я шукати буду півтори години, він зараз точно так знайде. Хлоп, clap your hands. Бо я взагалі не люблю так шукати, щось дивлятися. Я щось запам'ятаю. А бачите, він також тикнув. Ну, добре. Так, зараз у нас Прибалтика, 100% Прибалтика, чи Росія навіть. Джо, Джой, Опігі, Опігі, Джой. Вальвар, кам є, Джой, це Естонія має бути. Хей-йоу! Блін, він взагалі думає так само, як і я. Оу, оу, бодя був без галімих понтів, без багати понтів. Бодя був з нормальних пацанів. Кенсер. Commercial Road. Так, це правосторонка. Це Америка. United States of America or Canada. Жовті колоритні світлофори. Так, дивіться, оця архітектура. Там гори. Це, скоріш за все, Канада. І Канада на заході. Можливо, це якийсь Едмонтон. Давайте побачимо speed limit, maximum speed. Давайте спробуємо Едмонтон. Ванкувер! Класно. Класно, класно, файно, я таке люблю. Це що? Бля, ще все марне.
Ля. Так, подожди, якщо я стовпчики побачу, я можу сказати, це Франція чи ні? Ля, ще все. Ну, не хочу їхати взагалі. А він знаходить взагалі отак просто. Я не розумію, як йому це дається. Це у нас Лесото. Блін, куди я поїхав? Як він розуміє, що це точно та точка? Якийсь дикий взагалі. Це або Сенегал, або Ботсвана. Сенегал, напевно. Бодя був без галімих панців, без багатих панців, бодя був з нормальних пацанів. Давайте ще каточку зіграємо, так? Щоб навірнячок проти такого ж, як і ми, а то проти чувака з 970 ММР щось рати, я поки що не готовий. Хоча ж би раз попалась би Україна, що ж ви такі нудні? Так. А що це таке? Щось з такою архітектурою. Давайте мову побачимо, так? Bones on ma. Латинська Америка начебто, чи що? Ну, їдемо далі. Бразилія, наприклад, так? Може бути, чи це якісь гори Колумбії взагалі. Ну, поїхали. Блін, друже, ти мене взагалі. Тут, ну, люди чорношкірі. Це Сватіні зараз буде. Clap your hands, так би мовити. Це в нас... Ух ти. Це в нас мають бути Ферери. Або та ж таки Ісландія. Машина начебто фарерська. Ого, північ Фарер. Добре. Я вже засмучений сиджу, бо я такий, я зараз виграю, що це Нью-Йорк? Ні, це не Нью-Йорк. Жовті номери. Талпоро, Ченгша, Ван Роуд. Тайпей, напевно. Ну, спробуємо, побачимо. Гонконг. А як? От. Гонконг. Чому Гонконг? Я не розумію. От чому Гонконг?
Щось знову бідненьке. Так, шкода. Шкода мені, шкоду. Може Словенія? Я бачу такі гори цікаві. Заставка. Приставка. Ну, природа начебто не словенська, вона більш така чеська. Ну, начебто так. Ну, давайте спробуємо Чехію, щоб ми не тягнули. Фанна, і зараз він прям у містечко тикне, от 100%. Просто дивіться. Словакія. Це майже Ужгород. Блін, це взагалі дуже близько до України. Так, оце Швеція. Такі приривісті полоси, лінії тощо. Гронбадська Швеція, і це десь тут має бути. Бомжур, бомжур, місьє. Ха, отак от. Єс. Єс, скібли, доп. Ааа, що це за мова? Що це за мова, ге? Тайландська. Тайланд, це Тайланд. Це Тайланд, це точно, я вже знаю, що це Тайланд. Класно. Блін, ну так, чисто. Сказати, куди ми їдемо, а? Давайте Бангкок, чому би ні. Так, файно є, Бангкок, Бангкок. Мені щоночі сниться. Бангкок, Бангкок, вона мені сміється. Ви знаєте, що я вам скажу зараз? Паркен верботен! Ну, слухайте. Це бо Відень. Аузген, Інбахан, чи, наприклад, що... Дорсі, з експерти, Комуркас... Ну, напевно, Відень все ж таки, так? Відень... Може бути Швейцарія, може бути взагалі якась... Як і... Німеччина. Ну добре, ми хоча ж би зрозуміли, що це Відень. Блін, от зараз що це буде? Ліва сторонка. За нами їде якась така херня, так би мовити. О, віслючок. Боже, що ж тут так помаранчево? Це, ну, має бути Кенія. Тут люди. Сафарі комох якісь він. Ну це ні, це Кенія, дивіться. Може бути Уганда, до речі. Ну що ж, друзі, на такій негативній ноті я змушений закінчити цей випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Клейрей. Усім пока. Цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, вона мені сміється.
О, мене видно. Ну, добре. Все, гудбай усім.